Привіт всім. Мене звати Сімчук Олександр, і я CEO в компанії AdMarket. Ми створили маркетплейс в сфері офлайн-реклами, і AdMarket – це сервіс, який допомагає управляти рекламними кампаніями, який дозволяє швидко і зручно знайти та купити оптимальні носії під задані бізнес-задачі. Ми опитали більше 40 компаній МСБ і рекламних агентств і більше 5 великих операторів реклами різного типу. І ми виявили основні проблеми ринку офлайн-реклами – виглядають наступним чином: це асиметрична інформація, проблематична комунікація, відсутність централізованої платформи медіапланінгу та інші, які знижують швидкість комунікації і надання послуг. AdMarket вирішує ці проблеми наступним чином. Наприклад, ми агрегуємо офлайн-канали комунікації та рекламні носії зі всіма показниками, потрібними для медіапланінгу та покупки онлайн. Спираючись на цю інформацію, клієнт може використати просунуті інструменти медіапланування для створення рекламної кампанії в одному місці і відповідно і зразу оплатити. В середньому зараз на покупку реклами клієнти тратять від 3 до 7 днів. Ми плануємо скоротити цей процес до 30 хвилин та годин. З клієнтів ми вже залучили великого оператора ООО, ДОО, індор та транзитної реклами, і одне з найбільших радіо в Україні з їх партнерами. Тобто у нас вже є letter of intent. А також ми маємо зацікавлених маркетологів з МСБ та рекламних агентств. В перший рік ми цілимось на ринок офлайн-реклами України, відпрацьовуємо усю логіку і структуру з додатком нових фіч, і наступного року плануємо вихід на ринок ЦСЄ, СНД, Турція. То є куди рухатися. По конкурентам у нас є як зарубіжні, так і локальні, але майже перед кожним ми маємо декілька переваг, таких як просунуті інструменти медіапланінгу, кросканальність, короткострокова реклама і покупка реклами онлайн. Спочатку плануємо монетизувати наш продукт за рахунок комісії за продаж рекламного носія, а в подальшому будемо робити ставку на супутні послуги і підписку для отримання доступу до додаткових інструментів планування. Кошти плануємо витратити на розвиток інструментів медіапланінгу і розробку алгоритмів для автоматичного створення рекламних кампаній. Маркетинг, дизайн, маркетплейс, тому що це наш основний інструмент. В грудні запускаємо маркетплейс, розширюючи клієнтську базу і його начинку. До літа плануємо завершити розробку алгоритмів для створення рекламних кампаній і почати розробку стратегії по виміру ефективності рекламної кампанії. Ось це наша команда. Ми зібрали команду, виходячи з сфери діяльності та значних досягнень кожного з учасників. Наприклад, у мене 3 роки досвіду в сфері реклами, у Артема в сфері фінансів. Також він приймав участь зі своїм стартапом у Sage World Cup, де зайняв досить пристойне місце. Арсен у нас бекендер та фронтендер протягом 6 років, а Марта, вона, в неї є досвід в управлінні. Ось це наші консультанти, сюди входить. Ми недавно прийшли в акселератор Genesis плюс Facebook, там 50 на 50 Артур Артунян. Це associate partner в міжнародній консалтинговій компанії Profet. Він займався просуванням на ринок Samsung і інших великих компаній. А це Мауріціо Полі, мій професор, який допомагає нам з Data Science. Дякуємо за вашу увагу. За вашу увагу буду радий відповісти на ваші запитання. Так, доброго дня ще раз. Доброго дня. Про конкурентів, про українських, можливо, ще хтось на ринку щось аналогічне робить, тому що щось мені підказує, так, що великі оператори мають певні рішення. Звичайно, вони мають. Наприклад, OutHub – це Prime Group. Це один з найбільших операторів і найбільш інновативних. У них є своя платформа OutHub, але вони поки що її не розвивають дуже сильно, да, дуже критично. Так само у Big Media є своя платформа на їх сайті, та вони зараз створюють якусь ніби індепендент, да, ну, тобто незалежно. Але знову ж таки всі розуміють, чия це, і та, скоріше за все оператори не будуть з ними співпрацювати. Є ще також ADV, вони створили карту, це SSP-платформи, вони створили карту для там рекламних агентств деяких операторів, які не хочуть інвестувати в цьому напрямку. Але перед, ну і Doors, але Doors дуже дорогий і ним дуже мало користуються з точки зору медіапланінгу. Але у нас майже перед кожним є якісь переваги, тобто це знову ж таки, ви можете тут побачити. По-перше, це UI UX, ми дуже довго розробляємо нашу платформу,
дуже з багатьма спеціалістами спілкуємося і дивимось багато рішень, щоб клієнтам було зручно зайти і зразу все зрозуміло, видно, як купити, пояснюємо кожні значення і так далі, і так далі. Також ми надаємо юридичну перевірку креативу онлайн, тобто ми розгружаємо операторів, зараз цього ніхто не робить, у нас там взяли з Амазону штучний інтелект, на основі цього це робимо. Також у нас є кросканальність, це знову ж таки перевага, тобто у нас зараз ми в нас вже залучено ООО ГДО, це тобто out of home media, digital out of home media, та скоро ми будемо інтегрувати радіо на нашу платформу. Ось. Ну і інструментарій основний для медіапланінгу в нас досить потужний в порівнянні з ними. Колеги, ще питання? Бо в мене ще одне є, якщо чесно. Так, без проблем. Щоб я весь час не займала. Ну, яка частина взагалі бюджетів, вона зараз виходить не в діджитал носії, там не в Google AdWords, а власне, ну, яка частина маркетингових бюджетів зараз буде йти на ті носії, з якими ви працюєте? Тобто, наскільки це взагалі на часі? Так, дивіться, я вам зразу відповім. Зараз в світі розвиваються тільки два направлення, да? Ну, три направлення. Це out of home media і діджитал реклама, ну, і так само DOOH. Це статистика там з Європи, з Америки, у нас точно так само, тобто такі канали комунікації, як там newspapers, кінотеатри, вони всі падають, розвивається тільки out of home. І ось ми проводили дослідження, якщо по цифрам, зараз, одну секунду, якщо говорити по цифрам, то ринок офлайн реклами взагалі в Україні це 345 мільйонів, з якого ми плануємо зайняти 50, тобто 16% десь. Да? Це десь 1,5 мільярда гривень, які ми плануємо пропускати через свою платформу. Out of home кожного року зростає, digital out of home зростає взагалі шаленими темпами, там 50-60%. Out of home трошки повільніше, тобто десь коло 20-25, але це достатньо перспективна історія, особливо після ковіду. Знову ж таки, можу послатися на дослідження американських наших колег, які провели дослідження, і в них по цифрам вийшло так, що 65% опитаних хочуть виходити з дому після ковіду і стараються якомога частіше це робити. І це вийшло так, виходить так, що десь на 45% підвищує шанс того, що вони побачать цю рекламу. А ця реклама, відповідно, в міксі з онлайном підвищує шанс того, що буде якась цільова дія в онлайні. Да? Якщо там, наприклад, людина побачила out of home рекламу, да? Шанс того, що вона зробить якусь цільову дію, на 50% росте. Да? Тобто це досить актуальна тема зараз і в світі, і в Україні. Угу. Можливо, я ще щось пропустила, останнє питання, і просто віддаю слово. Так, да, без проблем. А чи відслідковуєте, чи, можливо, є якийсь інструмент для відслідковування ефективності цієї реклами? Ну, тобто розмістити – це одна частина, а порахувати – це наступна задача. Звичайно, дивіться, ми ж так і говоримо, що от ми плануємо почати розробляти стратегію для виміру ефективності десь у квітні. Ми дуже глибоко зараз це не погружались, тому що це достатньо така серйозна тема, з якою зараз не можуть справитись найкрутіші оператори навіть в Україні. Тобто це там тут важка задача. Але ми так подивились по світі, і є досить багато цікавих рішень. Це, наприклад, AdSquare. Да, вони там відслідковують, як люди пересуваються, там спробують їх якось направити. От з KFC в них був кейс, вони там відслідкували і переправили на 43% збільшився перехід в KFC. Да? Є ще в Росії одні з наших конкурентів потенційних. Вони що роблять? Вони ставлять камери на носії, на бікборди. І ці камери відслідковують там машини і так далі, і так далі. І вони вже там якось з QR-кодом теж ми знаємо, ще знаємо. Ну, тобто є рішення, просто такого унікального, універсального на ринку поки що немає, тому що це, знову ж таки, досить важко зробити. Дуже, дуже великий об'єм даних потрібен. Добре, дякую. Коротке питання, Олександре. У вас в бюджеті $5000 на закупку датасетів.
Прокоментуйте, будь ласка, ці датасети, що ви з ними будете робити, яка методика праці з ними? Та дивіться, як я сказав раніше, наш зараз головний інструмент – це наша карта з нашим інструментарієм для медіапланування. Зараз, тобто ми зараз там співпрацюємо з якимись компаніями, там TomTom, Tugis і так далі, з них ми там беремо об'єкти інфраструктури, там, тобто різні дані. Ми плануємо так само зараз почати закуповувати дані з Київстару, з Vodafone, ми також проводили різні переговори там з Карто, Варк, Унакас – це компанії, які дають дату. І ця дата нам потрібна для того, щоб для інструментарію нашого медіапланування, тобто для відслідковування мас людей, це там цільова аудиторія, щоб можна було більш чітко затаргетити тих, кого ти хочеш, на кого ти, ну, цільову аудиторію, одним словом. Добре, тобто на сьогоднішній день немає чіткого розуміння, чи який у вас розмір цільової аудиторії, де-факто? Наскільки ефективно ви зможете використовувати збудовані алгоритми? Отак. У нас ще немає алгоритмів, ми їх тільки починаємо розробляти. Да? У нас є тільки інструментарій для медіапланування. Тобто навіть його нема, тому що немає ще цих баз даних, наскільки я розумію. Так, да, немає, да, звичайно. Тобто ми в ситуації, коли немає навіть вудочки, щоб виловити рибку, правда? Ні, не зовсім. Я не згоден. Добре, наскільки критично, якщо ми віднімемо 5 тисяч з вашого бюджету, якщо ми не закупимо даних, наскільки ви зможете реалізувати свою бізнес-модель, свою ідею взагалі, свій продукт? Ми абсолютно спокійно зможемо, просто це буде трошки важче. Тобто важче буде, але ми зможемо це реалізувати, можливо, там не зразу, а там через 3 місяці, через 4. Тобто дані Дякую. Дуже важливі. Але зараз, конкретно зараз, це не зовсім критично, ну не настільки критично, так. Добре, дякую. Правильно ли я понял, що ви, значить, стоимость привлечения вот по двум цільовим сегментам ви не заміряли, у вас даних нет? Ще раз, можете, будь ласка, повторити? Стоимость привлечения, customer acquisition cost, по у вашій платформі надо вот на одну сторону і на другую, да? Ну, адвертайзери і паблішери, вам треба мати... Значить, да, звичайно, але дивіться, ми з паблішером, в нас 50% нашого ринку, десь 40-50% – це великі оператори, їх там можна на пальцях двох рук перерахувати, це 10, да? Тобто їх ми можемо, до них ми йдемо самі, ми їм пропонуємо наше рішення, кажемо, давайте, дивіться, є... Да. А Customer Acquisition Cost іменно рекламодавців, рекламних агентств ми ще поки що, на жаль, не прораховували, тому що не запускали рекламу, але є досить цікавий факт, ми створили LinkedIn профіль і там за 2 тижні, ні, за тиждень, 2000 охват одного посту, і дуже багато написало, о, давайте, дуже цікаво, нам було б цікаво це зайти. Все, і останній короткий вопрос. Відходьте, будь ласка, ваші потребительські сегменти, там інфлюенсери, я увидів. А яким боком вони там у вас появились? Ще раз, це... Ну, там, де home outdoor, вище. Ще, вище. Дивіться. Сейчас же тренд, отдельно делаются проекты, и они продаются тоже отдельно для платформы, для инфлюенсера. Каким боком они пользуются? Все правильно. Дивіться, наше наступне рішення, тобто ми спочатку хочемо консолідувати ринок офлайн-реклами, і наступне рішення – це онлайн-реклама. От ми зараз знаходимося в акселераторі Genesis плюс Facebook, і там є стартап теж, який маркетплейс для інфлюенсерів. Тобто, що вони роблять? Вони створили платформу, на якій... Олександр, я зрозумів, времени мало. Смотрите, вам просто вже советовали проектом, были до вас. Да. На чем-то одном остановитесь, потому что сейчас для начального стартапа это звучит плохо, вот и туда, и туда. Ні, інфлюенсери ми зараз не використовуємо, це в майбутньому, це ми просто... Ну, тепер взагалі не показуєте, вот, собственно, все. Розумію, добре, дякую. Я просто інакше спитаю, але, мабуть, все те саме. Яка критична цінність вашого продукту? Критична цінність, так? Тобто, що є тим, чого можна, от якщо його забрати, то тоді продукту не буде. Бо от з Михайлом ми вже з'ясували, що якщо забрати датасети, то продукт не помирає.
От, що є критичною цінністю для клієнта у вашому продукті? Ну, тобто, якщо маркетплейс для інфлюенсерів теж не є, ну, тобто, а що є? Критична цінність, знову ж таки, дивіться, зараз це консолідація всіх видів реклами плюс їх носіїв. Да? Тобто, якщо ми говоримо про ОХ, то ми плануємо сконсолідувати всі носії ОХ, дати до них онлайн доступ. Тобто, що люди зараз просто так рішення наступне. Зараз як відбувається цей процес? Я хочу купити рекламу, я дзвоню в рекламне агентство або оператору, чекаю 3-7 днів, поки вони мені скинуть сводку по Excel-ю. Після цієї сводки можна буде там сказати, так, я це хочу зарезервувати, купити. Це все можна буде зробити на нашій платформі буквально за декілька хвилин, да, і маркетологи, які знають, чого вони хочуть, вони зможуть зразу це все віддивитися. Оце критична цінність перша. Друга критична цінність – це все ж таки датасети. Да? Тобто, якщо ми там зараз не дамо там трафік людей і чітке розуміння якихось їх характеристик, там вік, там дохід і так далі, і так далі, ми не помремо, тому що зараз в Україні ніхто цього не дається. Але це наша якась перевага, да, з якою ми хочемо вийти на ринок.